Друзі, всім привіт! Ви на каналі Догрався, мене звати Денис. І я знову повернувся в цю гру. Перепрошую, друзі, за такий застой на каналі. Не знаю, просто останнім часом багато всього відбувається і просто не доходять руки, а коли доходять, то вже пізно і всяке таке. Менше з тим, дякую, що ви ще зі мною і що ви продовжуєте дивитися цю гру. Можливо, не всім вона цікава. Я це прекрасно розумію, бо темп цієї гри це зовсім інший темп, ніж в попередніх грах. Мабуть, я вже повторююся, і вступ дуже схожий на попереднє моє відео. Але менше з тим, я все-таки вирішив, що, мабуть, я не буду паралельно проходити ще якусь гру. Я хочу сконцентруватися на тому, що я все-таки доб'ю по можливості цю гру до кінця і потім вже переключусь на щось інше. Тому, якщо вам цікаво, я дуже радий. Якщо не цікаво, скоро будуть якісь нові ігри, тому буду радий вас бачити, вашу активність теж в нових іграх. Тим часом ми зупинилися на тому, що ми були в квартирі професора, і якимось чином мені чомусь показує, що ми не зібрали всі докази з цієї квартири. Бо, наприклад, тут на карті в нас показується, якщо ми докази зібрали, то світиться жовтим. В попередній серії ми там все облазили, не знаю, чому так. Давайте я все-таки спробую зараз туди швиденько переміститися і ще разом подивимося, що ж такого я там міг пропустити. Так, я знову тут. Не знаю, мені здавалося, що ми вже все тут облазили. Єдине, що я, мабуть, в попередній серії просто не подивився, дійсно, що щось... Так, ну ми це знаємо, що EOD у нас в центрі всіх подій. Ну, я не розумію, щось я десь профукав і не можу щось десь знайти. Так, до речі, у нас тут є, я нагадаю сам собі і вам, у нас випуск з газети був, де мешканці міста б'ють на сполох. Переважна більшість випадків зникнення трапилося в мушлях, гавані спасіння, хмаротичній затоці. Капітан Окмонтської поліції Калапіон закликає повідомляти слідство будь-яку інформацію. Коротше кажучи, серед мешканців цього міста просто зникають люди і якби говорять про те, що не варто спілкуватися з незнайомцями, бо дуже часто може бути так, що це стане причиною того, що хтось зникне і все. От. А що нам залишається робити? Я просто не вкурюю. Кажеш, у нас в покоях мислення тепер появилася нова зачіпка. Чого? Перед цим, точніше, вона не з'явилася? Не знаю. Без поняття. Так, що ми тут знайшли? Лютневий випуск газети. Хвилювання в мушлях переросли в сутички між місцевими жителями та ісманцями. Причиною конфлікту стало зникнення кількох жінок, у якому місцеві жителі звинуватили групу ісманців. Поліція Окмонта продовжує розслідування зникнення, але наразі справа залишається нерозкритою. За попередньою інформацією стало відомо, що в будинках більшості жертв було виявлено рибну луску та морські водорості, що ймовірно спричинило чубанину. Добре, тепер у нас було 3, тепер у нас є 4, і ми можемо деякі з них об'єднати. Охоронець боїться Анни. З чим це може бути пов'язано? Злочини, в яких підозрюють ЕОД. Поліція підозрює ЕОД? Ні. Так, почекай. Лави ЕОД поповнюються. Потайне приміщення на складі. Ні, ніфіга. Ну, щось воно нічого з цього не об'єднується. Давайте спробуємо так. ЕОД нечистий на руку. ЕОД займається не лише благодійністю. Я точно знаю, що члени ордену нечисті на руку. Вони задумали щось лихе. Ну добре, це ми вже знали про те, що
деякі проблеми є з тим, що вони, скоріше за все, ставлять якісь експерименти над людьми. Чи тими, кого вони... Cavendish guy did an impressive investigation, and the EOD is in the center of all of it. Коротше, вони заманюють туди людей, от, і проводять якісь експерименти над ними. You will never understand our cause. My child is blessed by the sea. I'm leaving you, George. Угу. Він стоїть на колінах і благає її, щоб вона не виходила. Так, а тут у нас що? George, I can't live like this anymore. There's something I have to tell you. А що сталося? I don't care what your damn EOD cult demands, Anna! I thought the child was mine! Mine! Okay, let's see what we have here. Почекайте, що за поворот событий? Анна? Це жінка цього професора? Він дізнався, що дитина не його? I don't care what your damn EOD cult demands, Anna! I thought the child was mine! Mine! Ні, мабуть, не так. Вона йому прийшла, сказала, потім він подумав, що це його дитина, а потім вона пішла. You will never understand our cause. My child is blessed by the sea. I'm leaving you, George. George Cavendish. He had a wife named Anna. She had a baby that was not his, but blessed by the sea and claimed by the EOD. This caused their split. Нормально плющить. Ё-моё, оце лицо. Who are you? What are you doing here? Calm down. My name's Charles Reed. I'm a private investigator. Right now, you він look прийшов. like someone who's breaking into my house. A burglar. Explain yourself. Так, заспокойтеся, мене прислала Анна. Ні, це ви повинні пояснити, що зробили. Давайте спочатку заспокоїмо його. Easy there. Anna from the fish market asked me to find you. You know her, right? I should have guessed. I know her much better than you think. What does she want from me now? She already took everything I have. It's not about what she wants. It's about what you did. Poisoning the fish. Sound familiar? Yeah, I can prove you did it. Hold on. Before you jump to conclusions, I want you to know that I had a good reason to do what I did. It all comes back to Anna. Ось воно що, вона від нього пішла, бо це не від нього дитина, а від якогось цього ісмунця рибоголового. Бо вона сказала, що дитина благословенна морем. А він захотів помсти і пішов труїти рибу, прикиньте. Оце просто я тільки що склав це в голові і офігел. Коротше, він сказав про причину. Давай спитаємо, ким вам доводиться Анна? What's Anna got to do with all this? As you might have already gleaned, she was my wife. Uh-huh. Yeah, it all starts to come together now. The EOD robbed me of her. It all started with the free fish. We were all short on food at the time, and then they hooked her with their nonsense about the benevolent sea and greater good. I looked past it for some time, but then... She became pregnant. Yes. At first, I was over the moon. But then one day she came to me that
snake and told me that the child was not mine. She said it was blessed by the sea, that it was demanded by the EOD. Doom take them! I couldn't stand it. I just couldn't. Моя версія була правильною. Якщо що, я не дивився нічого в інтернеті, я сам тут поки порився і все знайшов, тому не те саме, не звинувачуйте мене в читерстві. Так, яка причина? Fun. What's your good reason for poisoning innocent people? You know the EOD are feeding the hungry, don't you? No, that's exactly the problem. They're not doing it out of charity. They do it to spread their influence and recruit new members. Some of those initiates, as they call them, vanish without a trace. And not just them. They kidnap ordinary folks, too. And poisoning the fish would prevent this. How? Oh, you see, not everyone in this city believes in the EOD yet. They have opposition among the citizens, both rich and poor. A rumor of the EOD's fish being poisonous and several incidents would be enough to undermine the EOD by sparking fear and mistrust. Оце так загнув, якщо чесно. Це єдиний спосіб це все зробити? Must be another way to deal with the EOD. Like, if their crimes are that obvious, why don't you just go to the police? They're resourceful, those sons of hagfish. They maintain a squeaky clean image, and they're good at it. I tried going to the police. They were no help at all. And I'm not suicidal enough to make it public and take them to court. Ну, то тепер явно вийдуть всі твої злочини, що ти намагався отруїти рибу. І сам зараз поліція до тебе сама прийде. Так, благословенне море. Ну, давай запитаємо на всякий випадок. Може він щось нам цікаве на цю тему скаже. What did she mean? Отут все, в принципі, зрозуміло. What do you think is the cause of Innsmouth syndrome in people? Living in Innsmouth? That K-forsaken place has nothing to do with it. It comes from breeding with monsters. These sea creatures they call deep ones. They take our women and they spoil them with their seed. Then they give birth to degenerate fish-faced offspring. Звідки ви це знаєте? Where did you learn all of this? This information about the EOD? After Anna left, I had nothing. But I did have a lot of time to research Innsmouthers, the EOD, and the story behind them. It is an old and powerful organization. They appeared back in the mid-19th century in Innsmouth, and the first people with the Innsmouth syndrome started showing up around that same time. Perhaps not coincidentally. No, of course not. And the EOD is immensely rich. The sudden rise to power of the Blackwood family happened right after they joined them. Да, це так історія. Що тепер будете робити? So what's your next move? I was interrupted and couldn't finish my task. The EOD received a fresh haul of fish, but now they're on alert and raised their guard. I understand I'm in no position to ask. But after reviewing all the facts I've presented to you, Mr. Reed, would you agree to help me? Ну, цікаво. Мені цікаво покопатися в цій всій ситуації. Давайте я все-таки скажу, я слухаю. Мені цікаво, до чого це може все довести. Оце протистояння. Keep talking. Now what is it you want from me? Poison the rest of the fish. It's spreading, but it's not enough. The EOD trusts you enough to deal with me, so it should be simple for you. My agent inside the EOD reports that they've just received a fresh haul. That's your target. Та ну, ні. Це вже дуже брудна гра починається. Ну реально, зараз травити рибу самому, при тому, що ми розслідували, що стало причиною.
Мені здається, що Чарльз не настільки... Ну, він просто не таке неспроможний. Це, може, я ідеалізую, якби це мій погляд. Не знаю. Навіть якщо ми отримуємо послугу взамін. Ну, це ж дивно, ні? Ми тут ведемо розслідування і зараз самі станемо причетними до того злочину, який розслідуємо. Сам тільки що сказав, що давайте покопаємось, і тепер не знаю, що робити. Добре, я все-таки, мабуть, пасану. You're a madman, Cavendish. You're willing to let Ну, innocent це people все заради suffer and помсти. die just to Це get тупо. revenge on your ex-wife. No, this madness has to stop. And I'm gonna put an end to it right now. Oh, no, no. You don't understand. Ah! Я вбив... А я міг не вбивати його? Я міг його не вбивати? Він на мене почав нападати. Що я міг зробити? У мене із рукопашного тільки ця лопатка, я не можу, здається, битися нічим іншим. Або я міг взяти зброю. І все. Блін, я реально не хотів. Я зреагував, тому що він почав на мене йти і він хотів мене бити, а я щось злякався, не знаю чого, ну добре, вже якби нічого не вдієш. Отруєння було диверсією. Анна виносила дитину за наказом ЕОД. Неправда? Лави ЕОД поповнюються. Джордж веде підривну діяльність проти ЕОД. Джордж Кавендіш отруїв рибу, щоб завадити благодійній діяльності ЕОД. Так. І до чого це все нас привело? Розпачливий спаситель. Джордж Кавендіш впав у відчай після того, як втратив дружину через ЕОД. Він сповнений рішучості врятувати інших від такої долі. Небезпечний психопат. Джордж Кавендіш – небезпечний психопат, який не зупиниться перед вбивством невинних на шляху до своєї мети. Я думаю, що це все-таки цей варіант, враховуючи те, що він намагався нам запропонувати свою... Точніше, запропонувати використати Чарльза задля цієї мети. Розлучення Кавендішів. Джордж Кавендіш був одружений з жінкою на ім'я Анна за наказом ЕОД. Вона народила дитину, яка була благословена морем. Ця дитина була не від Кавендіша, це спричинило розлом у їх стосунках. Анна пішла. Це все ми знаємо. Я вбив Джордж Кавендіш мертвий, я вбив його, а тепер я мушу повернутися на рибний ринок і поговорити з Анною щодо її частини угоди. Так, це цікаво, тому що я не можу пригадати, чи дійсно... Ага, віддана служиця ЕОД. Анна Кавендіш віддана служниця ЕОД. Вона виконує будь-який наказ без жодних вагань. Ага, у нас тут ще перехресний висновок, виявляється, є. Мерзенна Брехуха. Анна Кавендіш приховує лихі наміри ЕОД щодо захоплення міста. Щира добродійниця. Анна Кавендіш займається благодійною роботою від імені ЕОД, щоб допомогти людям Окмонта. Ну, ми вже вияснили, що вона теж бреше. І вони тут обоє-рябоя, як то кажуть. І вона приховує злі наміри ЕОД. Це точно, це ми точно знаємо. Так. І що нам це все дає в совокупності, скажімо так? Поки що нічого. Ми маємо з ось цього і ось цього зробити якийсь наступний крок. Так, тепер цікаво, знаєте що я не пам'ятаю, щоб нам Анна казала, що ми маємо... ну, як? Конкретно когось вбивати? Це вийшло само собою, я щось розгубився. З іншої сторони, Чарльз теж сказав, що він заслуговує на смерть. Хоча хто він такий, щоб йому займатися самосудом? Добре. Тут у нас усі докази зібрано, тому ми відправляємося на рибний ринок до нашої Анни
Дізнаємося зараз, що вона нам скаже зі своєї сторони. Ми зараз вивалимо їй всю правду матку і будемо дивитись. Давайте я вперше спробую скористатися цією функцією, що я можу переміщатися, наприклад, ось так. Хоп. І я переміщаюся. Супер. До речі, висить функція того, що у нас в покоях мислення знову щось є. Я дивився ще раз. І щось я нічого там не побачив. Давайте ще раз разом. Ну, у нас висять оці опції, і в принципі, що я нічого з цього далі не можу зробити. Я не знаю, навіщо нам це все. Ну, добре. Ми тут десь поруч. Це є рибний ринок. Зараз ми поговоримо з Анною. Цікаво, що нам Take as вона... much as you need. It won't cost you a penny. Don't be shy. Давай, We have розказуй. enough for everyone. Опа, отак, так? Прям в лоб. Я вбив отруйника. Ну, давай. I found the poisoner and dealt with him. Вона знає про те, що це був цей Кавендіш, чи ні? See, bless you, Charlie. That's great news. Who was it? Well, see, now that's the interesting part. It was your ex-husband, George Cavendish. Oh. Well, that son of a rotten shark finally got what was coming to him. Здається, не так Good реагують. riddance. Still, it's strange. I never thought he'd have the guts to do something like this. He was always a pushover. Ти на диво спокійна, я теж це зауважив. Давайте спробуємо це. You're taking this remarkably well for a woman who just found out her ex-husband was a poisoner. He's nobody to me. The EOD is my family now. Коротше, вона тронута We башкою. serve a higher purpose than he could ever grasp. My life finally has meaning. You've done us both a huge favor by relieving him of the burden of his miserable existence. Well done, Charlie. Моя винагорода де? Я вже заговорюсь. All right. No more messing around. Get me in touch with your grand poobah or whoever's in charge now. Easy there, Charlie. I'm a woman of my word. Go to the basement of the fish market. It's nearby. You'll find an in-smouther there by the name of Maurice. Tell him I've sent you. You'll get your answers. About time. Покої мислення. Так, тепер вона точно щось є. Чи немає? Блін, це або це глюк, або я не розумію, в чому справа. Високопоставлений член ЕОД. Вона попросила мене зв'язатися з високопоставленим членом ЕОД ісманцем на ім'я Моріс. Його можна знайти на підвалі рибного ринку. Так, підвал рибного ринку. Де б це могло бути? У нас тут ні камері взагалі... Ой, на камері. На карті взагалі нічого не позначено. Придеться самому шукати. До всього ще й темно. Ага, ось. Підвал. Так, щось мені здається, що це підстава. Не дарма тут лежить цей ящик. Ага. І дуже тихо. На диво дуже тихо. Зараз якась тварюка. Блін, я злякався, капець. Ні, ніхто не вискочить на мене навіть. Сюди ці знаки їхні з цією рибою. Я казав, що це підстава. Я казав, що це підстава. І мене просто захотіло тільки що мочкануть. Нормально? Фу, так, видихнули. Мурашки по шкірі пішли. Все нормально. Це завжди в цій грі так відбувається. Так, і що? Ми більше нічого тут цікавого. Можливо, можемо щось побачити. Ну, коротше, вона мене заманила самим простим способом, як вона і заманювала, мабуть, усіх. Просто, типу, спустись в підвал. Ми тут спускаємося в підвал. У нас тут, коротше, в'яжуть. І все.
І ми тут новий этот самий, як то кажуть. Нова жертва. Я не піддався. І дуже добре. Ясно зреагував. Я казав, що так просто не буде. Що ця Аня... Все з нею тут ясно взагалі. Так, виходимо звідси. Йдемо розбиратись. Записка до Моріса. Убий його. Ну. Я ж казав, все правильно. Мене просто підставили. Мене просто хотіли вбити тільки що. Тепер я стримаюся, що на виході, точніше, мене також будуть чекати. Hey, Mr. Reed. Ти хто? Do I know you, buddy? Я вже Not yet, на but I стрімі. know you. I also know you're looking for a particular lady. My name's Fred. You're looking for Professor Doe, ain't that right? The scientist the order kidnapped. Так. I think we can help each other. How do you mean? You know where she is? Slow down, buddy. Helping each other is not the same as let me just tell you everything. Який ще орден? What is this order you mentioned? Yeah. You don't know, do you? EOD. Езотеричний Really stands for орден the esoteric Дагона. order of Dagon. Dagon. An old being from the depths of the sea. In books, they show him as a monstrous amphibian. The Innsmouthers worship him as a god. And of course, they make sacrifices to him. In Ага. blood. Ось воно що. Ніфіга це. Офігеть. Реально, вони просто підмінили абревіатуру і під цією абревіатурою якби вдають, що вони тут займаються благочинністю. Блін, це прикол. Ну давай, в мене є вибір. It's not like I have options. I gotta find the scientist. Now what's the price? Believe me, I'll be glad to help you find her. But I need a little help first. Yeah, I figured. You've seen some of this city now, am I right? You've an inkling what's coming? I want out of the order and the city before it hits. Trouble is, it's much easier to get into the order than to leave. Give the slightest hint of it. You've signed your death warrant. I need somebody to get me out of the city on the quiet. And that's not an easy thing these days, my friend. I've no idea how to help you with that. Ain't you a detective? There are people in the city, smugglers, who know what to do. Find them. That's how you can help. See, I've heard whispers about ads in the newspaper. A new ad every week, talking about Salvation Harbor. Maybe start there. Так, ти будеш моїм боржником, давайте. Alright, fine. I'll look into it. But your lead on the professor had Ну, ти маєш реально допомогти, а I не know where they've got надурити, her. як всі інші. I can get you there. You just find me a way out fast, or I might be too dead to be any use to you. Доповісти пану Трогмортону. Так. Доповісти пану Трогмортону. Перш ніж я продовжу своє розслідування, я мушу розповісти Трогмортону про те, що я дізнався про ЕОД та Гарріет Доу. Він чекає на мене у своєму маєтку в Старій Діброві. Будь ласка, поясніть мені, а ми що, типу, вже з цією Анькою не зустрічаємося? Мені цікаво. Вона що, вже здриснула звідси? Де ти? Реально, дивіться, її немає. Вона ж була тут. Ось тут вона стояла. Анька, ти де? Блін, ці покої мислення мені, коротше, набридли. Я не знаю, що вони від мене хочуть. Постійно висвітлюється ця фігня, що я, типу, там нічого не зробив, там нічого немає з активних можливостей. Коротше кажучи, нам тепер треба відправлятися до пана Трогмортона, в його Стару Діброву. Я вже трохи забув, де це, правда? От. Пропоную переміщатися туди. Ну і, мабуть, я не буду просто гаяти весь час, ми вже тут, в принципі, все бігали. Мабуть, я просто швиденько зараз туди перебіжу. І все, побачимось на місці.
Так, я на місці у Трокмортонів. Що тут у нас відбувається цього разу? Це торт? Ви їсте торт у формі мерця? Ви що, здуріли зовсім чи що? Реально, дивіться. Так, ясно. Добрий день. Я знаю, хто викрав професорку Доу, та робота досі актуальна, но все добре. Так, давайте я знав, хто викрав професорку. I know who's behind Professor Doe's kidnapping. It's an organization called the Esoteric Order of Dagon. Most of them stick to the fish market, but they seem to have agents everywhere. Even the university. I knew there was something fishy about the EOD, the den of those filthy Innsmouthers. I'll tear it to the ground. Так що ти знав, то чого ти нам не казав до цього? Так, EOD та Інсмосі не одне й те саме. Не всі Інсмосі поганці. Я думаю, що перше, EOD та Інсмосі це не одне й те саме. Actually, most of the EOD members I met were locals. And for what it's worth, the only Innsmouther I spoke to was a nice guy. You ought to examine your prejudices. Are you calling me a bigot, Reed? О, так, ви ксенофоб, я лише кажу, що час щось змінювати. Ну, давайте не будемо його одразу, якби, переконувати так в лоб. Давайте скажемо, що час щось змінювати. Robert, listen. Something needs to change. В нього є просто певні You упередження. holding a grudge against Innsmouthers ain't making anything better for anyone. Those who fan the flames of hatred always end up burnt in the end. They killed my son, for Kay's sake! I know. But what did you do to prevent it? You made yourself their enemy instead of helping them. What did you expect would happen? You chose to brand them newcomers and leave them to suffer just like you did with me. The only difference is that I'm useful to you. No wonder desperate Innsmouthers would seek refuge from a radical organization like the EOD. They had nowhere else to turn. I shall think about what you've said. Нічого собі, Чарльз тільки що рубанув правду матку, нормально так забазував. Так, що там далі? Back to business. I'll continue my search for Professor Doe. I have a promising lead. You have anything else to tell me? Your task remains the same. Find Harriet and bring her back. You say we are dealing with an entire organization? Well, I have something for you that might help our cause should things take a turn. Now leave. I've heard enough from you. Послугу за послугу закрито. Нова справа, батьки і діти. Такс. Батьки і діти. Вимога Фреда. Фред сказав, що знає, де ЕОД отримує професорку Гарріет Доу, очільницю зниклої експедиції, яку я шукаю. Він не скаже мені, де вона, допоки я не організуємо безпечну втечу з міста. Фред запропонував звернутися до місцевої ватаги контрабандистів. Він вважає, що контрабандисти таємно спілкуються з допомогою рекламних оголошень щодо гавані спасіння в місцевій газеті. Найімовірніше, що нове повідомлення з'являється щотижня. Так, ну що, я довго думати не буду, я розумію, про що мова йде. Значить, відправляємося тоді одразу. Я правильно зайшов? Чекай. Відправляємося тоді одразу до нашої Окмонтської газети, нашого видавництва. Єдине, що мене цікавить, що тут ніде чомусь немає цього телепорту, щоб я кожен раз оце не їздив туди-сюди. Ну добре. Думаю, що в принципі ми все правильно зробили, не почали трохи бикувати до нього, а якби спокійно все пояснив Чарльз і тим самим допоміг йому зрозуміти, що в деяких аспектах він не правий і діяти за своїми упередженнями теж не завжди варто. Погнали тоді у видавництво газети.
Так, знаєте, що дивно? Я поки йшов, я зрозумів, що всі ті зачіпки, які ми збирали в попередній справі, не дійшли до якогось конкретного висновку. Тобто було якби дві лінії, ми їх збирали, і до якогось висновку Stay safe. прямого ми не дійшли. Ми просто позбирали те, що Анна Брехуха, а той Кавендіш теж, як то кажуть, не ликом шитий. І, в принципі, все. Все це звелось до того, що ми дійшли до Трогмортона, все йому розповіли, і все. Ну, добре. В принципі, це і так нам дало певний результат. Давайте спробуємо поритися в цьому архіві. Так. Персоналії. Період. Нам треба точно, там треба оголошення і персоналії прості містяни. Ясно. Значить, персоналії може нам не потрібно, але потрібно тоді, можливо, після повені. Так, поминки беззубого Боба. Настав час провести беззубого Боба в останню путь. Цього разу до шинку 7 дубів, що на заході гавані спасіння на перехресті вулиць Тихобережної та Спасіння. Здається, це і є наша зачіпка, де ми можемо знайти цих контрабандистів, гавань спасіння. Опа. Ясно, це виходить, що знову ж таки ми ще тут не були в цьому місці. І зараз ми туди відправимось безпосередньо за допомогою нашого телепорту, щоб не гаяти час. Десь тут у нас була телефонна будка. Так, ось наша телефонна будка. Ми сюди заходимо, швиденько переміщаємося в східну частину гавані спасіння. Оп. Такс. Якщо чесно, я щось не врубаюсь. Ми тут вже лазили чи ні? Щось таке наче знайоме. Так, і тепер шукаємо по вулиці. Так, вулиця у нас має бути на заході гавані спасіння, на перехресті вулиць Тихобережній та Спасіння. На заході Тихобережна та Спасіння. Окей, ми тоді ставимо сюди ось цю мітку. І, в принципі, йдемо вперед. Таке відчуття, що я тут був. Можливо, я помиляюсь. Судячи з того, що з'явилася нова заражена зона, мабуть, не був. Тут взагалі все якось печально. Тут ще більше всіх оцих місцевих божевільних, мені так здається. Угу. Ну, сказати, що це благополучні райони, мабуть, сказати неправда, я думаю. Так. І нам треба проплисти направо і наліво. Цікаво, чи ми колись дійдемо до того здоровецького обеліску, того, щоб подивитися, що воно таке. Добрий день. Та ні, ну таке відчуття, що я тут був, реально. Дивно. Угу. Тут всюди свіжа риба, я вже бачу, яка вона свіжа. Шматки металу, навіщо вони мені? Пацюкай смажить собі на потику. Так, і наскільки я пам'ятаю, нам потрібен шинок 7 дубів. Це він?
Seven Oaks. Угу. Добрий день. Що? Red Dead Redemption чи що? Чекай, мені цікаво, що у тебе тут. Ну добре, добре. Не будемо, як то кажуть, спішити. Добрий день. Я хочу покинути місто. A little bird told me there are people in Okmont who can help me leave town. Maybe, maybe not. What makes you think I know anything? Так, я прийшов на поминки беззубого I've heard Боба. they're having a wake for Toothless Bob here. That may be true, but I don't know you from Adam. Prove you ain't some gumshoe. Я не знаю, що в цій ситуації краще сказати. Що я працював на Трогмортона, чи просто довести ділом, що я... Ну, давайте друге. Actions speak louder than words. Maybe I can prove myself by helping you out with something. Solving problems is my specialty. Okay. What about a little favor? Nothing fancy, don't worry. I expected a package to be delivered ages ago, but the courier still hasn't shown. Find out what's taking him so long. Here's the address. Got it. One more thing. If you don't find him, bring the package back, will ya? It's a crate full of the water of life, if you catch my drift. Bye. Так. Знову починається ця фігня, коротше. Зроби то, щоб зробити то. Фух, так. Йо-майо. На проспекті Лавікофіна в хмуротишній затоці. Блін, ви бачили, де це на карті? Це сусідна ця... сусідній райончик сон. Так, мені все-таки цікаво. Я хочу трохи понишпорити і дізнатися, що тут у нас є. Можливо, я щось... Тепер я не знаю, чи я правильно зробив, бо в принципі можна було пригрозити, що я працював на Трогмортона. І може він би злякався. З іншої сторони. Не кожного разу ж використовувати цей козир. Тим більше, що я не знаю, як до нього... як ставляться до Трогмортона в цьому районі міста. Тому це не завжди, я думаю, працює на руку. Так, трошки злякався, нічого страшного. Нічого цікавого я тут не бачу, ясно. Шуруємо звідси тоді в хмуротишну затоку. В сусідній райончик. Побачимо, що у нас там є. І повернемося назад. В принципі, у нас тут є ось телефонна будка, за допомогою якої ми можемо переміститися. Так, в хмуротишну затоку це сюди. Відкриваємо документи. Лавікофіна це тут, неподалеку від проспекту Марша. Ну я вангую, що це може бути десь тут. Ми, в принципі, стоїмо навіть в правильному напрямку. Вночі ще стрімніше тут взагалі, ніж вдень. Взагалі ніфіга не видно, і мені цікаво, що ці всі люди роблять вночі, чого вони ходять по вулицях з якимись пакунками. Це виглядає досить таки дивно, якщо чесно. Так, супер. У нас заражена зона, і я не розумію, якраз в тому місці, де мені треба пройти, так? А я з іншої сторони вискочу? Мабуть, вискочу. Давайте я ризикну. Давайте я ризикну і швиденько звідси. У мене вийде пробіжати? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
За мною гоняться, здається. Так. Ага. Ой. А що мені це дало? Це мені нічого не дало. Ой. Чекай. Блін. Ти можеш дійти перескочити? Фух. Здається, ніфіга не зрізав, тільки зробив гірше, ніж було. Трохи натупив. Я думав, що є там прямий прохід. А виявилося, що його немає. Ну, таке також стається, нічого страшного. Доведеться тоді використати одну аптечку. Щоб почуватися краще. Так. Спроба номер 2. Мабуть, я не піду все-таки ще раз через цю заражену зону, хіба що виявиться, що іншого варіанту немає. Не хотілося б, якщо чесно. Я хочу спокійно собі пройти. Наприклад, тут. Завжди вона тягне в такі місця, щоб перевірити на всякий випадок, що там всередині. Так. Яка це вулиця? Вулиця Леві Кофіна. І вона заходить сюди, так? Правильно дивимось? Угу. Давайте шукати цей будинок, який нам був потрібен. Це він? Ні. Come and take it from my cold dead hands. Так, здається, це він. Здається, це цей будинок. Угу. Пункт призначення кур'єра. Почекай, мені цікаво, чи я можу зробити нові набої, бо щось мені здається, що зараз у нас тут буде веселуха. Я зроблю якомога більше. Ага, сюди не можу, а сюди? Сюди теж не можу. Можу тільки для пістолету зробити ще. Давай ще зробимо одну аптечку. Так. Стрімна кабзда. Зараз відчуваю, що щось вилізе на мене. Угу. Дай вгадаю, вони внизу стоять, так? Порох. Що це за звуки? Касовий апарат. Блін, ніфіга нема, прикиньте. Я думав, що я зараз щось дізнаюсь. Так. Угу. Я ж казав. Так, -1. -2. -3. Це все? Що, навіть ніякого здорового чувирла не вилізе на мене? Гільзи. Тут у нас що? Ще якісь набої. Ага, ясно, я вже зробив собі набої, тому дарма використав свої. Так, а що в нас тут? Порох і спирт. Ага, тобто я не знайшов цю посилку, яку треба, і вона у нас знаходиться внизу. Блін, ну так не хочеться, якщо чесно, прямо от влазить у ці всі історії. Ой. Здається, я бачу там чийсь скелет. Так. Скелет, судячи з усього, спалений. I've seen ashes like this before. Well,
That's one way to get rid of a corpse. Намагалася спалити. Намагалася спалити і ось цим, судячи з усього. Більше я тут... Ага, можу побачити. Empty, but reeks of gasoline. Ну добре, намагалася спалити. І що The тепер? blood's almost dry. Судячи з цього, все було відбувалося давно, не зараз. Left by something heavy with wheels. Важке і на колесах. І що ж це може бути? Блін, що за звук? Щось крякає. Я чую це. Де ти? Ти зверху ходиш? Ага, воно тут за стіною схоже. Судячи з усього. А що мені зробити для того, щоб ця стіна відкрилася? Ага, ось. Так, складаємо в одне. Так. Супер. Чекай. Ящик віскі ми забрали. І зараз хтось на мене вийде, так? Що за твіня? Чекай. В принципі, все, я все звідси забрав. Так, а що у нас тут появилось? You're done, kid. Someone talks to the cops behind my back. Their history. Get 'em, boys. No mercy, boys. He's been asking for this. Побили. Get rid of him. Leave nothing but ashes. Understood? Якийсь мужик на колясці. Ну, пройшли, коротше кажучи. А наверху? Наверху нічого немає, добре. Значить, це буде тоді першим. Чи я не можу позначати тут нічого? Ага, ще тут є. Drock. Whose idea was it to hide the crates in such a stupid way? Time to figure this out. Так. Ну, на колесах це вони везли цього мужика на колясці, так? Давайте тут. You're done, kid. Someone talks to the cops behind my back. Their history. Get 'em, boys. Так. Ну, прийшли, No mercy, boys. наїхали, He's been asking. Get намагалися rid of him. позбутися Leave тіла, nothing but ashes. а потім хотіли Understood? вкрасти Drock. ящики. Whose idea was it to hide the crates in such a stupid way? Неправильно. Давай. Ну, дивно, вони ж приїхали, так? Вони приїхали. You're done, kid. Someone talks to the cops behind my back. Their history. Get 'em, boys. Чи їх було двоє тут? Давайте хай це Get буде rid of him. другим. Leave Третім no mercy, boys. і четвертим. He's been at Drock. Whose idea was it to hide the crates in such a stupid way? Блін, я тупий, реально, я тупо не вигрібаю, про що йде мова. На мою логіку, то все мало бути саме так. Ну вони ж приїхали сюди на колясці, так? Ну, судячи з цього, вони навіть якби везли ось по слідах його сюди. І він тут стояв. Потім він дивився, як його намагалися тут знищити. Давайте так. 1, You're done, kid. 2, Drock. 3, No mercy, boys. 4. Get rid of him. Leave nothing but ashes. Understood?
Якась тупа загадка. Або я тупий. Одне з двох. Ну, давайте навпаки. Давайте Whose так. idea? You're done, kid. Someone talks to the cops behind. No mercy, boys. Get rid of him. Leave nothing but ashes. Understood? Нарешті. Someone was looking for a crate here and was brutally killed. The crew that did it were headed up by a guy in a wheelchair. Ключові докази зібрано. Тепер. Так, я не розумію, це звуки для того, щоб мене просто полякати, чи це реально зараз хтось на мене вийде тут? Добре. В принципі, ми забрали цей ящик, так як нас і просили. Кур'єра було жорстко вбито, вочевидь, коли він шукав ящик, який сховано за стіною. Убивцями командував чоловік в інвалідному візку. Здається, кур'єра вбило через те, що той співпрацював з поліцією. Ну, добре. Ну, як? Ну, звісно, не добре. Зовсім. Але тепер ми прекрасно знаємо, що можна переказати, яку інформацію переказати тому бармену. Шуруємо тоді до телефонної будки, відправляємося до нашого бармена і дізнаємося, чим ця вся історія може для нас закінчитись. Принаймні на сьогодні. Добрий день, я зробив все, що ви хотіли. Так, я знайшов кур'єра. Well, I found your courier. I hate to break it to you, but he's dead. Someone didn't like him talking to the cops, and, well, they made it pretty savage. What? Okay, I'm dead. He might think I was in on it. He? Who's he? The boss. Так може є цей бос, це на цьому візку інвалідному? Мені байдуже, скажи мені те, що мені потрібно. Чим я можу допомогти? Блін. Що, я маю всім допомагати в цьому місці, чи що? Якщо чесно, то я прийшов тільки за тим, що мені потрібно. Давай, що мені Not my потрібно. problem. Just tell me what I want to know. Who do I gotta see to get a man out of the city? You're wrong there, pal. It is your problem. The boss is the only one who can arrange a bon voyage. There, a newcomer. Here's the note with your instructions. Beyond that, you're on your own. Okay, thanks. Я приніс ящик. Here's your water of life. Shh, keep it down, pal. Not too shabby, newcomer. You deserve a reward for this. До Bye. побачення. Нова зачіпка в покоях мислення. Так. Такс. Місце зустрічі. Алея на Млиновому проспекті, що на півдні гавані Спасіння між Спрутовим проспектом та Шкіперною вулицею. Запитання. Що роблять із собакою? Відповідь: собака скажений, тож його треба вбити. Окей. Ватажок контрабандистів холоднокровний тиран. Чоловік у візку спалив кур'єра живцем, аби показати іншим, що буває, коли його зраджують. Ну, в принципі, ми добилися своєї цілі, те, що нам було потрібно. Значить, в наступній серії ми повертаємося на рибний ринок і переказуємо інформацію, як втекти з міста. І я надіюся, що нас це нарешті виведе на слід до професорки Доу. А на цьому у мене все на сьогодні, друзі. Дякую вам за перегляд. Буду вдячний за вашу підтримку під відео. І до нових зустрічей, друзі. Пока-пока.